депутата Київської районної міської Полтави Ради Чижевської Марини Борисівни. Що стосовно самого звіту, спочатку я взагалі розкажу, коли я прийшла до депутатської діяльності з 2015 року. Власне, відбулося у нас вибори в місцеві ради, і ну, так сталося, що допомагаючи, стала депутатом. Тобто спочатку воно не планувалося, а далі вже ця робота дійсно, вона, якщо можна сказати, затягує. Це цікаво, це складно. І сьогодні буквально ми були на комісії регламентної міської ради, і у нас студенти, фінансисти, які вивчають місцеві фінанси, побачили, як це відбувається, які суперечки виникають під час обговорення тих або інших питань. Ну і дійсно це складна робота. Відразу скажу, що це робота волонтерська, оскільки дуже часто на самому початку задають питання, а чи платять за це гроші? Ні, за це гроші не платять. Крім того, дуже часто питають, а от є помічники чи немає? За законом дозволено депутатам місцевих рад мати до 5 помічників. У мене на сьогодні 2 помічника. Слід сказати, що не байдужі дівчинка і хлопчик, але ну, звичайно не вистачає часу і в деяких питаннях зрозуміло, що потребує додаткового вивчення. Тобто те, що вони знають, на жаль, недостатньо. Ну і скажу, що дійсно, коли ми починаємо розглядати якісь питання і нібито з одного боку ми вам кажемо, що ми все знаємо, а насправді дійсно не все. Дуже багато питань і як похідні виникають. Тобто розглядаєш нібито бюджет, а переходиш потім до технічних питань. Щодо самого звіту, то, як правило, депутат відразу каже, чи присутній він, чи не присутній на комісіях, чи присутній, чи не присутній він на сесійних засіданнях. Будь-яка рада обов'язково має попередню комісію, на якій узгоджується питання, потім виноситься як рішення на раду, і далі вже пленарне засідання ради. За 2 роки, ну, взагалі-то звіт за 1 рік, але оскільки тому що, може, вам цікаво буде, то за 2016 рік у нас відбулося в Раді 16 чергових сесійних засідань і одне позачергове. То за виключенням 2 я присутня була на всіх засіданнях. Обов'язково беремо або репліку, або при обговоренні питань виступаємо. Ну, у нас, взагалі, слід сказати, що фракція дуже активна, тому ну, майже по всіх питаннях ми задаємо якісь запитання до виконавчих органів або до тих, хто безпосередньо запитання піднімає. Ну і останнім часом слід сказати, що цих питань менше, оскільки дуже багато їх було якраз от на періоді початку каденції депутатської. Протягом звітного періоду з 12 чергових сесійних засідань в 2017 році я була присутня на всіх. За виключенням одного позачергового, але, на жаль, було відрядження, тому не відбулося. Щодо комісії, то зараз цифра. За 2016 рік 17 засідань комісії було. Ну, ви розумієте, що війти в комісію земельну недоречно, тому я в бюджетній комісії. У нас в бюджетній комісії 6 депутатів, але слід сказати, що на початку дуже багато, звичайно, було таких суперечок, хто саме має стати членом бюджетної комісії. На жаль, з економістів лише 2 депутати, які розуміються на економічних, тим більше на бюджетних питаннях. Ну так сталося. І інші депутати або взагалі не приймають активну участь, або, ну не знаю, не можу сказати, що байдуже, ні, звичайно, не байдуже. Але весь час кажуть, ви розбираєтеся, а ми далі вже підтримуємо або не підтримуємо вас. Тобто така позиція, ну, на жаль, я вважаю, що це не може бути. Взагалі не може.
я була присутня на 12-й. Або було невчасно повідомлено, було таке, що за 2 години лише повідомляли, що відбудеться комісія. Але це, ще раз підкреслюю, був початок каденції. За 2017-й 23 засідання бюджетної комісії було, присутня я була на 17-й. Всі інші пропущені з поважної причини, або відрядження, або прикривання. В ході засідань за 2017 рік було подано такі пропозиції. Ну, по-перше, про порядок преміювання голови та заступника голови районної ради, порядок погодження актів на списання майна у виконавчому комітеті. Ну і слід сказати, що коли ми почали піднімати питання, взагалі, як можна списувати майно, від якої суми можна стартувати для того, щоб погоджуватися це з радою. І рада підтримала те, що ми пропонували. Це пов'язано з тим, що ну, дійсно є таке майно, яке потребує вже списання, але суми пропонувалися там і 20 тисяч, і 30 тисяч. Ми сказали, що давайте залишимо так, як було, 6 тисяч плюс ПДВ. Тобто от від такої суми вже треба погоджуватися з радою. Щодо таких питань, як укладення цивільно-правових угод, також дуже багато було питань і, на жаль, часто відмовляли нам в тому, щоб надати документи, хоча по закону про статус депутата місцевої ради обов'язково мають надавати всі документи, які стосуються роботи не тільки виконавчого комітету, не тільки ради, взагалі всіх комунальних служб, які є в місті. Все ж таки згодом надали ці документи, почали ми це питання вивчати, порушувати, що є певні, ну скажімо так, якщо не прямі порушення законодавства, а деякі, ну скажімо так, суперечки. І згодом взагалі ці повноваження з районної ради прибрали. Тобто зараз повноважень у районних рад дуже-дуже мало. Хоча все те, що стосується бюджету, залишається. Ну, зокрема, ми розглядаємо питання, і це залишилося брати. Це програма боротьби зі злочинністю, комплексна програма, і надаються певні кошти на районні, на райзаводи. І це програма «Турбота», знов-таки там стосується і безкоштовного проїзду, і допомоги певним пільговим категоріям. Далі надаються кошти для ветеранських організацій. Тож тут, ну, скажімо так, досі ми не отримали жодного звіту щодо використання цих коштів, і також це питання буде знов-таки підніматися. Ну і постійно, скажімо так, знов-таки виникаються речі щодо використання коштів на різноманітні заходи. Здається, ми з студентами якраз це розглядали щодо виділення коштів на святкування Дня району і так далі. Да? Ну, так сталося, що в цьому році якраз в міському бюджеті було перевиконання бюджету і достойно таку суму виділили якраз по Дню району. І, на жаль, це просто на святкування. Тобто, на жаль, ще раз підкреслюю, у нас поки що бюджет – це бюджет все ж таки не розвиток. Я не можу сказати, що повне споживання, але все ж таки не розвиток. На розвиток дуже-дуже мало грошей виділяється. І взагалі, чи можна це назвати розвитком? По результати прийому громадян та роботи через віртуальну приймальну постійно вирішується питання проблеми мешканців району щодо забезпечення конституційного права. І от якраз ми були такими піонерами в Київському районі, а може взагалі по місцевим радам, ми вперше відкрили віртуальні приймальні. У 2015 році, в грудні місяці, вперше запрацювала така віртуальна приймальна. Ну, спочатку так скептично підходили, що хто там буде звертатися. Дійсно звертатися, звичайно, що це не фіксується, але певні питання ми можемо вирішувати без такого наочного спілкування. Слід сказати, що взагалі соціальні мережі, вони на сьогодні дуже потужні і дуже багато питань можна вирішити, навіть не виходячи з дому.
пробити стіну чиновницьку або не вистачає часу. От і таке буває, що, на жаль, не вистачає часу. Є певні питання, які взагалі не можуть бути вирішені, оскільки ми розуміємо, що люди хочуть дуже багато, але, на жаль, от сама процедура розгляду питання, сьогодні якраз побачили, да, дівчата, як відбувається процедура навіть розгляду петиції, яку будь-хто може потрапити. Це складна процедура, але вона реальна. Тобто все це реально. Головне – не бути байдужими. Я весь час запитаю, особливо молодих людей, не бути байдужими. Ну, от, коротко про те, чим я займаюся. І ще раз скажу, що це бюджетні питання, перш за все. Я не бачу роботи депутата, я відкрито це кажу. В тому, що він прибирав вулиці, тобто виходив на суботники, це дійсно може бути, але це не є основною роботою депутата. Він має виконувати те, що запропоноване, і те, що регламентується в комісії. Тобто, якщо це земельні питання, він має розглядати і удосконалювати свої знання щодо саме таких питань. Оскільки ми розуміємо, що підготуватися з усіх питань до сесії дуже складно. Намагаємося, але є і прорахунки. Було таке, коли ми повірили на слово одному з депутатів, що там дійсно там такі незаконні там забудови і так далі, але виявилося, що помилися. Таке ж. Але це не означає, що не можна далі взагалі порушувати питання, давати чи не надавати землю і так далі. Тобто в цьому треба обов'язково детально розправитися. Ну, а те, що стосується бюджету, ми ж розуміли, що дуже багато їх підводних камінь. І, звичайно, що це такі складні стані. І дуже, скажімо так, треба бути фахівцем. Будь ласка, питання, які є. Що таке віртуальна приймальня? Віртуальна приймальня? Що мається на увазі? Мається на увазі сторінка на Фейсбуці. І окремо можна, скажімо так, заходити, задавати питання. Тобто просто в соцмережах задаєш питання? Так, так. Або безпосередньо можна і, звичайно, в таку стрічку. Це не якась окрема сторінка, якийсь окремий сайт? Окрема сторінка. Окрема сторінка. Яка називається віртуальна приймальня? Яка називається, ну, в принципі, вона не називається віртуальна приймальня, вона називається повністю Чижевська Марина Борисівна, вона там є, як офіційна особа вже. Дуже багато задають питань. Але є такі, які вирішуються буквально за 2-3 хвилини, тобто пояснюєш і далі знімається. А так приходиться людині приходити в часи прийому, це не дуже зручно, звичайно, це саме відбувається. Скажу, що небагато звертаються до того, щоб там десь полаштували забор чи дорогу відремонтували. Мені це не повинно. Ну, а це питання не повинно це зробити. Порушувати повинно, але, бачите, у нас пересікаються повноваження. Тобто, або це депутат міської ради, і у нього, звичайно, більше повноважень, або це депутат районної ради. І тут може бути. В принципі, це питання депутата розглядати. В принципі, це не питання депутата. Я сам знаю, це не питання депутата. Але він може проконтролювати, чи дійсно стільки грошей пішло, які були виділені з бюджету. Оце питання. Ну, взагалі, питання депутата – це контроль. Ну, наприклад, мешканці звертаються. Встановіть мені двері, і депутат за свій рахунок встановить. Ну, це взагалі, я вже. А потім дарує усілякі там речі, там, прийти, чи ще щось. Як людина, він може, будь ласка. Він може не бути. Ну, як це? Він собі рейтинг. Чи це допустимо, щоб депутат такими речами займався? Це він може бути. Мабуть, не допустимо, чи не? Ваше лічне мнення? Я цим не займаюся. А як ви вважаєте, коли другі так роблять? Ну, звичайно, це популізм. Ну, звичайно. Популізм отрицательный или положительный? Популизм отрицательный или положительный? Трудно сказать. Наверное, со стороны... Разумляете украинские глаза. С боку мешканцев, ну, звичайно, вони у кожного депутата, який або
так, кому-то не так. Тоже ж якщо давати всім. Чому? Ну, всім, звичайно, я скажу. Законом, бо у нас ж, знаєте, ті партії, які подавали певний порід, там 5% вище, вони ще забезпечуються коштами з бюджету. Тобто вони мають на це кошти. Звичайно, вони їх будуть використовувати і в цілях підняття свого рейтингу. Тобто маємо тут проблеми, звичайно, проблеми, які взагалі потрібно заборонити, щоб ці ігрові люди не займалися. Скажите, к вам обращаются избиратели только с вашего округа или более шире? Шире. А ваше мнение, депутат в первую очередь должен заниматься своим округом, потом, если есть свободное время, другими округами или? Ну, я думаю, что я могу решить проблему, то я маю відмовляти. Знову-таки, какие питания? На вашем округе много людей имеют доступ до интернета для того, чтобы видеть вашу страницу? Нет, не багато людей мають. И больше того, когда мы начинали каденцию, мы звертали увагу на то, что и сайт Ради оновлювався, и дуже багато щоб інформації було. На жаль, поки що, ну, от, як на мене, не досконало зроблено, тому що стрічка не мешкається до відома, вона оновлюється. Інформація, яка корисна, вона на жаль закриває. Тобто треба вишукувати цю інформацію. Вас не устраює сайт Ради, я правильно кажу? Не можу сказати, що не влаштовує, але деякі моменти можна було б краще зробити. Ну, на сьогодні він набагато краще, ніж набагато краще. І ми, крім того, і на Раді ми погодилися, що це треба висвітлювати. Ну, зокрема, знов таки, стосуючись питання щодо помічників дільничих, не було ані телефонів, ані прізвищ, хто власне цим займається. От я, наприклад, мешканець. Я живу на вашому окрузі, як я можу знати, хто у мене депутат і кому мені обращається? Я не маю інтернету далі. В Раду можна зайти. Є вивіщення. Я інвалід, не маю можливості переміщатися. Телефон має? Ну, от це єдине, що соціальний працівник може сказати. Можна. Скажіть, ви в фракції ВО «Свобода», так. Я правильно знаю? Чувствуєте ли ви підтримку депутатів вашого рівня і вищого рівня в своїй роботі депутатській? Маєте на вас партії «Свобода»? Так. Да. Звичайно, але, скажімо так, є певні питання, коли я сама. Не, ну там где надо, вы свободно имеете контакт, обращаетесь, и поддержка есть или нет? Есть. И городские депутаты вам помогают в принятии? Мы будь-які питання проводимо. Так само, якщо немає напряму зв'язку, соціальна мережа дуже швидко це вирішується. По телефону можна. Вони відкриті. Будь ласка, ще це. Може якісь такі, ніби то незручні. Що вирішує? Вирішує майно депутата. Тобто багато майна є на балансі, так? Не скажу, що багато, але є. Ну, чи це властива функція Ради займатися майновими питаннями і мати на балансі оце все? Ну, якщо взяти Радянський Союз, тоді була державна власність на все майно, то всі ці органи, вони вправляли все це майно. Бо все було загальне. Строї ми вже до нього не повернулися, ми йдемо в іншому напрямку, але нам шлейф достався цього майна. Тобто на сьогодні та концепція, яка існує, це майно воно не вписується в цю концепцію. Це залишилось майно з тих періодів, коли все воно було державне, загальне, і зараз його потрібно позбутися взагалі, щоб Рада не займалася майновими питаннями. Воно є в дії на багато місяць. Що Рада займається не властивим і так. Ну, на балансі Ради є автомобілі, нові автомобілі. А вони потрібні? О, ключі питання, ви прямо в точку попали. Я кажу за те, що це майно як дійно. Замість того, щоб реальні питання вирішувати, вирішують майнові питання когось. Ну, ми насправді не так часто вирішуємо, ми вирішуємо, що питання списання. Ну і придбання.
скажите, как вы считаете, ну вопрос немножко неприятный. Само существование районных рад, например, в городе Полтава, как вы считаете, рентабельно ли, нужно ли, и есть ли перспектива в дальнейшем, будет ли жить эта система? Питання, яке я неодноразово, і від мене чули або районні, або війська. Тобто вибір має бути либо так, либо так. Або все віддаємо на райони, тобто це перша ланка територіальної громади, або все військо. От я вважаю, що це або так, або так. Ну, як на мене, може і доцільніше було б на районі. Ближе к земле. Ближе. Присутні, да, присутні ті, хто безпосередньо, да, займається питаннями фінансовими, питаннями і бухгалтерського обліку. Власне, я не буду вступати в протиріччя, але думаю, що підтримуючи, ну дійсно, коли вирішується питання оптимальніше і раціональніше, коли невеличка, невеликий обсяг залишиться, так? Чому ви на селі всі один з одним вітаються? Вони всі один одного знають. І, ну, скажімо так, певні питання дуже важко вирішити, оскільки вони будуть на поверхні. Приховати щось важко. А скажите, вы сказали, что работаете депутатом на волонтерской основе. Правильно ли это, как вы считаете? Думаю, что нет. Вот, на жаль, я зараз може виключу дуже багато в свій бік незадоволення, але мені здається, що ну, якісь певні кошти мають бути, оскільки важко, ну, наприклад, зустріч з виборцями. Тобто, для когось може це і не питання, ну скільки там, 4 гривні доїхати, приїхати. Але є дуже багато депутатів, і в кулуарах ми про це говорили. Так, дійсно, мають бути якісь кошти. Ну, наприклад, в обласній раді. Мабуть, ви знаєте, що депутатам виділяється певний фонд. Це кошти, які вони можуть спрямовувати на якусь мету. Вони не торкаються цих коштів, але вони подають певні пропозиції щодо їх використання. І знов-таки ми стикаємося з проблемами. Якщо, наприклад, я ці кошти, будучи депутатом, використаю на те, щоб комусь там допомогти полаштувати паркани і так далі, як це буде сприйматися? Но для этого вы депутат, для того, чтобы найти баланс расхода этих средств. Ну, чи до речі, если бы не кошти вам це використовувати? Я вважаю, що ну, ми не настільки багаті, щоб використовувати бюджетні кошти. Дійсно, треба допомагати, і інвалідам треба допомагати, і хворим людям обов'язково треба допомагати, але ну, міняти. Скажите, вы сказали, ветеранские организации не предоставили отчет. Это за 17-й год, я правильно понимаю? Ну, на сегодня мы еще не выплывали. А за 16-й? Ну, не было. Не было. Не было за 16-й тоже? Звіту не было. Мы казали, что треба подивитися взагалі, куди. О каких суммах идет речь? 200 тысяч. 200 тысяч было выделено районной радой ветеранским организациям, я правильно понимаю? Ну, не районная рада, это же в рамках. Таке міського бюджету. Тобто міська рада передає нам ці кошти. Міська рада передала 200 тисяч Київській районній раді, я правильно розумію. І зараз ви хотіли б узнати, що в 16-му році було, але ви по сей день не знаєте. Странно. А в 17-му році скільки було виділено? Ну, також десь біля 200 тисяч. І чому саме громадська організація? Вони подавали заявки, вони є громадськими організаціями і на вирішення соціальних питань. Тобто в будь-якій програмі, до речі, скажу, що будь-яка програма, і сьогодні взагалі всі кошти бюджету, вони планується витрачання в рамках певних програм. Будь-яка програма має обов'язково паспорт програми, де кінцевим результатом є ефект.
або економічний, або соціальний. Вот, мені також цікаво, а який, якщо це соціальний ефект? Будь ласка, давайте подивимося, тому що це дійсно необхідно. Ну, я знаю, що витрачалися кошти, наприклад, на підписку на Соловівський. Ну, так, да. Ну, скептично, да, а ветерани кажуть, вдячні, дуже потрібно, і нам це... Сколько ветеранов сказала спасибо? Интересно. В процентном соотношении. Ну, можно сказать. Тяжело сказать. Да. Ну, может, 20-30 людей. Не, ну, при условии, что не имеют доступа, например, к интернету и получают газету, это нормальное время, да. В принципе. То есть, ну, тут, скажем так, щекотливое, да, вопрос. То есть, мы, люди, которые... Ну, мысль есть, имеет право существовать, почему нет. Це наша молодь, і вони
Ні, це їх розробляє фінансове управління. Ці програми вже розробляють і подають на розгляд. Виходить, що вони неякісно розроблені ці програми, тому що немає кількісних показників немає, і немає виходи, і як їх оцінювати. Формально вони є. І це все, ну, наприклад, знову таки я про Київську раду, є вся інформація, паспорти програми викладаються, самі програми викладаються. То це інформація відкрита. Відкрита, але ж немає цих показників, які ніхто не рахує. Абсолютно. Я справа в тому, що лише з 2017 року саме за такою програмно-цільовим методом почали формувати бюджет місцевих рад. Тобто це фактично перший рік. Будемо далі дивитися. Вперше почнуть звітуватися саме на підставі цих програм і на підставі паспортів програм. Будемо дивитися. Важко, але ж. Ну, а науковці якось залучаються до розробки цих програм. От у нас є ваш учбовий заклад, технічний університет, ПЕД. Купа науковців, вони хоч якось своїм інтелектом, своїми знаннями приймають участь, розробляються. На жаль, у бюджет взагалі розробок і наукових розробок менше, ніж по іншим. Ну, може... Питання чому? Чому? Ну, навіщо людині от... Навчальний заклад – це специфіка цього закладу. Чому не залучити? У нас більше, у нас спеціалізація фінанси підприємств. Тобто ми з бюджетними питаннями лише посередковано здаємо. Але я думаю, що зараз можемо виключити. А скажіть, на Україні взагалі є вузи, які випускають спеціалістів, які б на государственному рівні рішали? А не в Полтаві эти специалисты есть? Что? В Полтаве есть такие специалисты? Думаю, что есть. Думаю, что есть. А скажите, ваше мнение. Вы говорите, что очень мало поддержки в Раде. В самой Раде специалист. Вот вы узконаправленный специалист, который разбираетесь в экономике. То есть, в принципе, вы входите в бюджетную комиссию. Я правильно понимаю? То есть вы понимаете, о чем разговариваете. А остальные участники этой комиссии понимают, о чем разговаривают, когда какое-то заседание? Ну, сказать, что совсем не так, конечно, правильно. Конечно, понимают, но меньше, наверное, интересуются. Ну, проходит вопрос. То есть дают на отпуск специалистам 17 управлений. То есть они доверяют, но они же не могут неправильно сделать. Но они же не могут... А на уровне всей Рады, вот депутаты, они вообще... В основном, в своем большинстве, понимают, когда выносится какой-то вопрос на Раду, что-то решается, кто за, кто против, они понимают, о чем вообще разговаривают, там, водопровод, выделение участка земли. Конечно, у нас есть, кстати говоря, у нас же шариозные сады. Да? Я к чему и веду, мне просто... Конечно, у нас есть такие, которые очень активно занимаются. Так они занимаются, но они вообще понимают саму сущность вопроса. Вот вы в экономике отлично понимаете. Ну, вы... Они специалисты в сточных водах, в канализации? Я думаю, что да. Но они привлекают... Но, насколько я знаю, он газовщик. Но привлекают специалистов, то есть они... Ну, допустим, если я какой-то вопрос не понимаю, я же тоже советую. Узкие, думаю, что надо смотреть. А как вы относитесь к мажоритарке? Вот у вас на фракции вы разделены. Это нормально, это правильно? Чтобы независимые были. Не только на уровне района, а и выше. Ну, мы увидим же сейчас вопросы, да? Ну, я к чему веду. Сколько у вас фракций в районе получается? Сколько человек? Фракций. Фракции в каждом районе? Не, в Киевском районе сколько фракций партийных? А сколько фракций? Да. Сейчас смотрю, сейчас. 3, 4, 5? Не, больше. Больше даже? Конечно. А сколько всего депутатов в районе? 36. Уму непостижимо. И приходится считаться не с каждым отдельно депутатом, а с мнением фракции и как минимум лидером фракции и того, кто выше.
Да. То есть не исключено, что мнение отдельного депутата... Ну, у нас есть особенность в нашей Раде. Мы буквально недавно подписали протокол заседания Раде, заявили про то, что мы создали женскую, так сказать, лигу. То есть мы женочная демократичная мережа, у нас группа межфракцийна. Туди вышли лише жінки. А сколько? Шесть. Из 36? Да. Думаю, что будет больше. Сподіваюся. А есть еще женщины? Да. А сколько всего женщин в Раде? 12. То есть нас не много. Мы не... А ваше мнение, что мало женщин в Радах, и это не только в Киевской, я смотрю, все Рады и всех уровней, в областной вообще там? Избиратели же выбирают. Квота почти у многих была. На выборах там не менее 30%. Не меньше, да, не меньше 30%, и вот сейчас на Верховной Раде будут ставить вопрос о том, что не меньше 40%. Но не женщин, а не меньше 40% того или другого. А как вы считаете, женщин все-таки должно быть больше? Это ваше мнение личное, мне интересует. Больше? Потому что вы женщина или потому что вы как депутат оцениваете происходящее? Потому что как депутат. Я вижу вас. Хотя, ну, я не могу сказать, у нас, наверное, одинаково получается, и те, и другие. А скажите, как вы думаете, если бы половина женщин, половина мужчин было, то был бы? То есть один может стоять намного больше, да? Активный, профессийный, вот, тоже вопрос. Профессиональный. Вот ключевой это профессионал. Вот ключевой же это профессионал. Ну, какая разница, в принципе, женщина-мужчина? Хотя, безусловно, что мне кажется, что женщины все-таки, ну, как-то вот более, ну, не знаю, не хочу обидеть. А вы не обижаете? Более ответственно подходят. Вот из моего. Даже на комиссиях. Кто пришел? Ну, я по своей работе скажу честно, проще работать с депутатами-женщинами. Вас слишком мало, но как-то вы слышите, по крайней мере. Мужчины более жестко, прагматично. Знаете, нам приходится показывать, что мы-то ведь тоже не хуже, да, можно. Мне кажется, немножко в другом. Вы как-то с душой больше относитесь. Я же говорю, у мужчин более холодный расчет. Ну, я мужчина, ничего тут страшного нет. Я холодно на все, и в том числе и на вас. Знаете, может быть, где-то не нужен холодный расчет. Может быть, мы слишком эмоционально в некоторых вопросах. Вот сегодня, опять же, возвращаясь, да, к комиссии. Сегодня, кстати говоря, рассматривалась моя петиция по поводу установления GPS-трекеров на машины чиновницких, попытков местных и районных рад. И? И 40 минут сповечалась. Ну, вы решили, что цены по премиум. 20, 1 против, 3 удержались. Але є ті, хто підтримав петицію, вони вважають, що по премиум. І просто нам на наших примерах показували. То есть, это действительно было все интересно. Опять же таки, было два депутата, которые отставили это все мнение. Но опять же таки, было несколько депутатов, которые говорили, мы знаем, как это все обойти, мы знаем, что в этом не будет смысла. То есть, ну, то есть получается, тяжеловесные машины, которые на Западе ездят по GPS, учитывают километраж и т.д. и т.п., они глупо поступают? Ну, по мнению тех, кто против? Ну, не знаю. Тут просто стоял вопрос о том, что, опять же таки, да, дали, например, даже пример. Вот, был один депутат, он привел пример, он был за эту петицию, он говорил, что это все правильно. Он как предприниматель сказал, он вроде же директор или кто он, или руководитель какой-то. Да, он работает. И он говорит, они так же самое сделали на фирме, то есть установили эти навигаторы и говорит, на 30% сократилось потребление уже топлива. То есть получается, они экономят на этом, они контролируют своих работников. Говорит, слишком много работников тратят, например, то же самое топливо на свои потребности. То есть, а деньги-то фирмы, деньги-то компании, в этом случае мы просто все это перемещаем на бюджет нашего города. То есть, и то есть получается, мы свои же деньги должны контролировать, куда мы их будем направлять и так далее. И тут приводят пример даже такой, ну это никого, показалось, как будто бы это никого не впечатлило. Стояла машина, сколько она простояла? Месяц или целый год? Она простояла без всякого движения, и она потратила 400 евро. Да, она по документации, она, ну, как
как бы потратила 4 литра. На нее списались. И это получается, деньги выделялись. Машина стояла целый год. В итоге, куда делись деньги? То есть, если мы сейчас посчитаем, сколько стоит топливо, умножим это все число. То есть, ну, понимаете, это может на уровне городского бюджета это не будет, ну, казаться слишком дорого. Но, опять же таки, это деньги государства. Это будут те же самые деньги, куда можно направить, ну, на какую-то другую цель. Можно, ну, куда угодно. Но есть те места, куда можно эти деньги направить. То есть, а тут получается, это просто, ну... Да. То есть такие вопросы уже ставят как бы в пример все. Но опять же такие говорят, что это будет недоречно, можно так сказать. Нет, ну действительно, что вопрос, он требует тщательного изучения, дополнительного. То есть это технический вопрос. Но вопрос поднят, то есть кто, давайте я вам вспомню, кто является собственником всего имущества, да, всего, что, чем вообще владеет. Територіальна громада. Територіальна громада. Тобто вона вирішує, але є делеговані особи. Дякую, задумали важливий вопрос. Це ж власність визначається у нас законом, кодексом, цивільним кодексом. І от цей цивільний кодекс виходить з певної концепції власності. От ми вважаємо, що власність – це те. І от в даному случаї, коли кажуть, що територіальна громада, показується, що ця концепція фактично не відповідає реальності. Тому що це тільки теоретично громада, а на самом деле це конкретні люди, які в даний момент. Тобто і тут, коли ми повинні приймати якісь рішення, ми повинні з реальності виходити, а не те, що написано в кодексі. Бо коли ми кажемо, що власність... А в статуті, наша територіальна громада. От то, що ми виходимо, вірність, що власність, ми думаємо, що це так, як написано в кодексі, ми приймаємо неправильні рішення. Власне, територіальна громада – це згідно кодексу, нормативного цього документу. А власник, хто життів, це не територіальна громада. Формально так, а не формально. Формально так. Будь-який нормативний документ – це модель реальності. Чим краще вона реальність відображає, тим ця модель краще. В даному случаї, от то, що ми говорили, ця модель реально не відображає реальність. І того, оці всі треки, вони не дадуть ніякого ефекту. Тут треба інакше приймати рішення. Інакше. Щоб правильно прийняти рішення, потрібно виходити з того, що фактичний власник – це той керівник, який їздить на цьому автомобілі. Оце фактичний власник. І коли ми це зрозуміємо, тоді ми зможемо прийняти правильне рішення. А він пойме це? Ну, я попрошу заложити фундамент. Тобто його потрібно далі розвивати. І вже сказати, от того, що ми думаємо, що громада власна, от всі наші діти, що вони неправильні рішення приймають. Тому саме в числі і про це. Може тут щось таке там дуже цікаво, що ви хочете задати, але щось. Яке у вас плани на 2018 рік? Що раз? Яке у вас плани на 2018 рік? План чого? План дійсно, допустимо, які проєкти ви приймете на сьогодні, що таке? Проєкти, ми ж казали, проєктів не приймаємо, не тільки, скажімо так, будемо приймати дальніше бюджет, тобто фінансовий план нашого району. После принятия городского бюджета, я правильно понимаю? Да, завтра. Ну, вот, понимаете, в чем тоже, как, на мой взгляд, большая проблема. Завтра одновременно сессия Мисской рады и сессия районной рады. И областной. И областной. То есть мы одновременно будем решать вопросы, то есть как бы, принимать бюджет района без принятия бюджета. А как вы думаете, завтра примут бюджет города? Думаю, что да. А ситуация с бюджетом вы в курсе? В курсе. Вчера бюджетная комиссия с 10 до 16. И? Много вопросов. Очень много вопросов. Вот я сегодня тоже буду смотреть, что там. Очень много вопросов. Вот по тем самым программам мы можем с вами даже дополнительно. А как экономист, считаете,
будет завтра принять бюджет? Потому что нет. Вот, кстати говоря, тоже очень часто говорят, вот если мы не примем бюджет, все, не будет ни выплат, ничего. Ничего подобного по бюджетному кодексу, по 1.12. То есть не остановится работа. Работа будет продолжаться, и зарплата будет выплачиваться. Поэтому, ну, на мой взгляд, вообще очень редко проходят сессии Мирского района. Мне со стороны у нас намного чаще. Но я вам говорю, 16-20 комиссий бюджетных. Сколько я вам несравнимо. Ваша группа про МАФ. Про МАФ? Ну, ну, кому я так еще. С одного боку, звичайно, що в третьому що просто було гарно. З іншого боку, от я би ну, скептично не відносилася. Знову таки, це робоче місце. І це дохід. І ми, на жаль, дуже часто забуваємо, а чим наповнюється наш бюджет? Все ж таки податками. І наповнювати ми дивилися на наступного року, якщо не помиляюсь, 3,5 мільярда бюджет містопота. Ну, ніби то простою сума. Але в порівняльних цінах це не дуже важливо. А є навіть ціни міста мати. Не місто, а один сплошний мав. От в Турці, допустим, приїжджаєте на Турці, виходите в город. Місто Львів. А, ну я не був по Львові, ну в Турції. Там сплошна вулиця, кожен дом це мав. Тобто зверху, коли люди живуть, перший етаж – це люди дороги. І нікого це проблем не зробить. Звичайно, що він має бути хам, він має бути зборіж, так? Як на мене, взагалі, можна було з оборонності зробити таким величезним, ну красивим, це треба зробити красивим. Звичайно, що це не може бути один там, ну скажімо так, дерев'яний, інший там, пластиковий і так далі. Тобто це має бути гарно зроблено. Але, ну як на мене, не можу. Ну добре, щоб я думка зрозуміла, наступне про таке питання, про родовий палац. Родовий палац. Не знаю, ну тут не знаю. Взагалі перечку там на перечкову, так? Думаю, що ну, поки що не до речі. Може згодом не знаю. От не знаю. Як на мене, що те, що це питання не можна було не. Я всем вдячна.